Отже, шановні глядачі, ви дивитесь програму «Дніпро вечірній», і ми продовжимо. І зараз на вас чекає надзвичайно цікаве інтерв'ю. Тож залишайтеся з нами, адже зі мною у студії Андрій Кіт, стендап-комік, волонтер. Разом з ним ми поговоримо про гумор під час війни і чи на часі він. Дякую велике, що ви знайшли час, змогу, бажання до нас сьогодні завітати, поговорити на цю тему. Отже, я щойно згадувала про питання, а чи на часі це? Скажіть, будь ласка, ось це питання, чи ставили ви його особисто собі і яку відповідь ви отримали? Ніколи не ставив і не буду ставити, тому що завжди є час, який треба проживати. Ти або живеш зараз, або взагалі не живеш все. Тому це ж телебачення, тому я не можу казати, як я хочу. Це безглузне питання, я вважаю. А як щодо реакції людей? Ну, ви бо знаєте, вони ж реагують по-різному. Ось, наприклад, у вас така думка, що ми живемо тут і зараз. Це ваша думка і вона має бути. А деякі люди, вони ж можуть сприйняти це не так. І ось, знаєте, стендапери, вони ж ті люди, в яких, знаєте, такі сталеві нерви. І багато ваших колег відмовились від своєї праці під час війни. Все ж таки, чому? Можливо, якраз через те, що це не на часі, ось цей хейт не витримали. Не знаю, мої всі друзі, мої всі колеги, яких я вважаю друзями, вони всі продовжують. Вони трошки відмовилися від тематики свого стендапу, але напрямок залишився той самий. А з приводу, якщо комусь щось не подобається, він може піти далеко, попити кока-колу і заспокоїтись. Ну, тому, якщо не подобається, ти не дивишся. Якщо не подобається, ти не ходиш на виступи. Якщо не подобається, ти щось там пишеш, якісь коментарі там погані. Але я вважаю, що якщо людина нічого не варта, і якщо вона приділяє свій час лише на негатив і каже, що не на часі, не можна, фу, не смішно, ну це для мене людина ніяка, він для мене нуль. Його думка для мене нічого не значить. Війна змінила тема на жарт, скажіть, будь ласка, і чи є заборонені теми, яких ви намагаєтесь не торкатись? Змінилось 100%, тому що, скажу відверто, до 24 лютого 2022 року майже 90% коміків, яких я знав, ми виступали на російській мові. Після повномасштабки ми зрозуміли, що треба піднімати власну культуру і почали навчатися. Ну, я дуже погано знаю українську. Це я згодом там з часом так використовував. І тематика змінилася в напрямку. Ми зрозуміли, що треба більше про життя розмовляти. З приводу тематики про війну, я не дуже полюбляю ці штуки, тому що я вважаю, якщо ти маєш пряме відношення до цієї теми, ти маєш право шуткувати про війну. Мій колега Серега Ліпко, він служить, він пройшов пекло, і це відома людина у стендап-культурі, і, зокрема, в культурі України. Він має право про це. Я не маю права про це жартувати, тому що я там не був, я не відчував те, що відчували хлопці, і я просто не маю морального права. Скажіть, будь ласка, а ось ці жарти від військових, знаєте, є думки з приводу того, що вони роблять війну не такою страшною, якою вона є, і це погано. Як ви вважаєте, чи дійсно є сенс так думати, чи дійсно лише просто гумор, який намагаються зберігати наші військові, може повпливати, в принципі, на відношення суспільства до війни? Ну, я скажу на прикладі своїх друзів, знайомих, які зараз на нулі. Без гумору там тяжко. Вони розуміють, що він за гранью, він такий чорненький, але без нього ніяк. А з приводу того, що, опять-таки, є люди, які вважають, що не треба так шуткувати. Це люди, які загалом нічого не роблять. Якщо вони в контексті, вони розуміють, що без цього ніяк. Якщо ви зустрічаєте людину, яка, а от так нельзя, а що, а зачем? Ця людина нічого не робить для того, щоб війна закінчилася. 100%. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як ви себе ідентифікуєте? Ви волонтер, ви гуморист, я перепрошую, стендапер. Чим ви займаєтесь, чим ви живете, скажіть, будь ласка. Бо коли ми вивчали вас, то, знаєте, враження складаються дуже різні.
Ви дуже чутлива людина, бо ви волонтерите, у вас це є. Бо знаєте, Можна я скажу, я вас приб'ю. Я не супер крутий волонтер. Я дійсно це кажу, тому що є хлопці, які волонтери за покликом душі, і дівчата, і вони майже от вони працюють, і потім лише волонтерство. Це дуже складна робота. Я не такий волонтер, що все, я волонтер. А розкажіть, який ви волонтер? Я маленький волонтер. Чим саме ви займаєтесь? Так, ну в мене є два житті, два напрямки: серйозне і несерйозне. Несерйозне — це гумор, це виступи, це стендап-комедія, це імпровізація. А серйозно, я співробітник Українського товариства сліпих. Я виріс в родині людей з інвалідністю позору. Мій батько не бачить загалом, у мами друга група. Я в цьому всесвіті з дитинства, і я працюю з такими людьми. Я займаюся трудовою і соціальною реабілітацією людей з інвалідністю позору. Волонтерство для мене почалося з 2014 року, тому що осередок Українського товариства сліпих є на всій території країни. І Донецька, і Луганська область, і також Кримський остров. Наш остров, там є наші осередки, і ми почали евакувати людей, яким це потрібно, де відбувалися бойові дії. Ми приймали людей, частично вивозили, допомагали їм житлом, допомагали, ну, майже все те, що зараз набуло такого масового поклику після 24 лютого. Розкажіть більш детальніше, повномасштабна війна. Ми знаємо, що ви також відкривали шелтери, і що це було, знаєте, таке бажання зненацька. Розкажіть більш детально про цей момент, коли ви зрозуміли, що тут і зараз потрібно щось негайно робити, вивозити людей, купувати все необхідне, аби вони мали прихисток на деякий час, щоб рухатись далі. Ну, відбувалось все, як у всіх, мабуть. Перші години – це... Не розумію, що відбувається. Мені зателефонував батько, каже, війна. Я кажу, що ж, яка війна? Потім чую, ага, війна. Перший день ми збиралися, ми не знали, що робити. А потім ввечері ми зустрілися з батьком, і батько сказав, що до нас прямує люди з Харкова, що треба їм допомогти. І на підприємстві треба облаштувати якісь там ліжка. Ми щось почали робити, казали, їде 10 людей. Приїхало 26, наступного дня приїхало 30. І так приїжджало, поки не доїхало 140 осіб на протязі тижня. Вони мешкали у нас на підприємстві. Мій батько – директор Дніпровського учбово-виробничого підприємства «УТОС» на Лівому березі. Люди мешкали там в коридорах, в кабінетах, в актовому залі. Де були місця, там вони і мешкали. І потім ми зрозуміли, що дуже багатий потік буде. І треба людям допомагати. Це безпосередньо були співробітники з родинами, це люди з інвалідністю позору. І ви кажете, що ви маленький волонтер. Так. Але я щойно послухала про те, як ви допомагали людям і продовжуєте це робити. Скажіть, будь ласка, чому саме гумор став для вас ось цим інструментом самореалізації? Можливо, ви б змогли попробувати себе у якості того самого великого волонтера, про якого ви казали? Та гумор завжди був. Все дуже просто. Я був сірою мишою в школі. Так, у вас не можна це слово казати, воно состоїть із трьох букв. Як це? Ну, дуже погане ставлення старшокласників до мене було. Ну, тому що був такий забитий там. А потім в 10 класі я дуже випив багато горілки, дав по мордасам 11-класнику. І після цього мені сказали, або ти покидаєш школу, або ти приймаєш участь в різних там конкурсах, там День пожарника, там Стінгазета. Да, я такий думаю, я не полюбляю навчатися, я такий троєшник по життю. І я почав приймати участь, і потім з'явився КВК в моєму житті. Ми виграли район, потім поїхали на місто, там ми програли, потім студентське життя, і гумор, комедія, і якось так. Розкажіть про ось цей розвиток ваш. Дивіться, якщо в мене був дуже крутий розвиток, я був би не у Дніпрі, я був би у Києві. А чому?
Дніпро, це ж таке велике місто, гарне місто, улюблене місто. Так. Чому не залишитись тут і не розвивати ось це тут саме тут, щоб було краще, ніж в Києві? Ну, ви ж розумієте, ж ви згадали про Київ. Що не буде краще, ніж в Києві. Ну чому? Чому? Ну, тому що ми регіон. І що? Ну, це, дивіться, є же, ми ж зараз на телеканалі, є Дніпро ТВ, а є 1+1. Так. Ну, є інші канали. Ми не будемо порівнювати, але ми розуміємо, що це центральний канал, а ви регіональний. Те саме і з коміками. Типу, є такий вираз, широко звісний в узких кругах. Ось, мабуть, так. Тож чому ви залишились? А я дуже ленивий, чесно. І це перше, ні, я ж, може перше, може друге. І я не хотів залишати батьків. Тому що я допомагаю батькам, я кожного дня з ними на зв'язку. Через день ми бачимося з мамою, майже кожного дня ми бачимося з батьком, тому що ми разом співпрацюємо. І тут діло всього життя мого батька, і я хочу його підтримувати. І мені дуже не подобається Київ. Чому? Ну, такий, я дніпровський. Ви на початку, ще до того, як ми почали вмикати камери, ви сказали про те, що ви навчались на журналістиці. Я ж так, правильно ви зрозуміли? Так, у кожного є погані роки в житті. Чому? Розкажіть, будь ласка, чому ж для вас журналістика – це погані роки в житті? Можливо, якщо б ви довше попрацювали в цій сфері, можливо, я б сиділа на тому сидінні перед вами. Може бути. Ну, знаєте, журналістика – це прикольна річ, якщо ти загораєшся, якщо ти живеш журналістикою. В мене є яскравий приклад – це мій друг, мій одногрупник Міша Ткач. Якщо ви 100% його знаєте, цього журналіста знають всі. Ось це журналіст. Я коли з ним навчався, він каже, я хочу бути журналістом, я хочу бути журналістом. Якщо ми прогулювали ленти, то він завжди якось там щось перездавав, здавав, а я такий, та ну, Міш. Попівку і погнали. І ця людина хоче бути журналістом. А я, коли зрозумів, що я не журналіст, я такий, я буду щось інше робити. Скажіть, будь ласка, повертаючись до теми війни і про гумор під час війни, ось йде третій рік. На вашу думку, люди, вони стомились від війни, це людський фактор. Як особисто ви продовжувати триматись, продовжувати тримати в собі цю віру. І чи були у вас взагалі думки покинути Україну? Давайте. Якщо б завтра відкрили кордон, ви б поїхали? Ні, а я можу поїхати. В мене є дозвіл на виїзд з України, і я їздив до Польщі на конференцію на тиждень. Я повернувся. В мене є змога поїхати. В мене є змога поїхати по дозволу, і я знаю 100%, що якщо я поїду в іншу країну, я зможу там заробляти. Але я тут. Ні, через те, що тут, мабуть, я потрібен. Я скажу відверто, якщо я зрозумію, що треба їхати і можна поїхати морально, я поїду. Я не буду цього лукавити там до перемоги, до всього. Мені ось це ось так. Ось ви сказали, там ми всі втомилися. Від чого ми втомилися? Ми зараз з вами в Дніпрі. Давайте я скажу відверто: в Дніпрі є обстріли і все. Ми живемо своє життя. Ми не втомилися, ми адаптувалися. Це найболючіша тема, тому що ми адаптувалися до війни. Давайте я теж маленький приклад. Якщо прилетає в березні 22-го року, вулиця пуста, всі по підвалах. Якщо прилетає сьогодні, та ну, не в нас і поїхали далі. Все, ми адаптувалися. У нас немає проблем. Проблем у хлопців ті, які боронять країну. Все. Я хочу, щоб все це зрозуміло, тому що ми втомилися від війни. Від чого ви втомилися? Так, дорожчі ціни стали, так, щось там не відбувалося. Да, в Турцію дівчата не можуть поїхати без хлопців. Да, біда. Ну, і це проблема. Ну, не можна матюкатись, я б сказав по-іншому. Ну, коротше, розумієте, не втомився, ні. Ви сказали, що ви відчуваєте себе тут потрібним. Як ви це розумієте? В чому ось це відчуття у вас з'являється? Можливо, це якась сфера, той же, той самий гумор.
Можливо, ви відчуваєте, що в цьому ви потрібні, чи ви потрібні все ж таки, як той маленький волонтер? Ну, з приводу гумору, ми збираємо благодійні заходи для хлопців. Це потрібно робити, тому що їх стає менше, донатів менше, а потреб все більше. Це потрібно робити. І я взяв зобов'язання перед тими людьми, яким допоміг. Тому що зараз у нас мешкає 105 осіб, і вони, хтось приїжджає, хтось уїжджає, є новенькі, є ті, хто повертаються. В них нема домівки, і я розумію, що я можу там один там з 5-6 людей, які можуть допомогти жити далі. Ну, тому що там маленькі дитини, там, ну, в мене є любімчик в шелтері. Це Олешка із Сєвєродонецька, йому 10 років. Я коли чув розповіді про те, що робили нелюди, і як він сумує за містом, і як йому тут тяжко, ну, я буду допомагати цій дитині. Розкажи, будь ласка, як саме? Це був якийсь проєкт спеціалізований от, на те, щоб зібрати кошти? Що це було? Ви з приводу шелтера чи з приводу? З приводу того, як ви збирали гроші на допомогу Збройним силам. Це був якийсь проєкт окремий? Так, у нас є хлопці, благодійний фонд «Лютий», дуже круті. Вони сусіди, кстати, ваші, вони десь тут поруч, у них офіс. Вони з перших днів війни, це звичайні хлопці. Вони зібралися і почали евакуацію населення під час бойових дій. І вони привозили до мене до шелтеру. З деякими були знайомі ще до початку повномасштабки. І я відчуваю, що вони нормальні хлопці. І вони запропонували зробити, є у нас така організація у Дніпрі, «Лютий двіж». Це великий захід, на якому ми запрошуємо військових у вигляді підкасту. Вони розповідають про повсякденне своє життя, для того, щоб населення знало, що взагалі відбувається у війську. Також ми розігруємо лоти і все передаємо різним підрозділам, представники яких приїжджає на подкаст. Ви все ж таки волонтерите. Скажіть, будь ласка, що саме ви вважаєте для себе досягненням? Що ви зробили такого, що ви можете цим пишатись? Не враховуючи те, що ви все ще вважаєте себе маленьким волонтером. Я зробив дитину. Я вважаю, що для мене це головне. У мене є син Ваня, 10 років. На жаль, він зараз перебуває не в Україні. Це моє рішення. Я не хочу. Я хочу, щоб мій син не чув цього і був спокою. Для мене це головне. Ну, це моє досягнення. Чи бачитесь ви? Ви кажете, що ви можете виїжджати. Чи виїжджали ви, аби побачити з сином? Чи він все ж таки приїжджав до вас? Ну, можливо, десь на Західній Україні, де більш-менш спокійно. Коли був на конференції, так, я заїхав на декілька днів до нього. Два рази він приїжджав до Львова. І загалом, ну, ми десь бачились 3 тижні вживу за весь період війни. Ви кажете, що це ваше рішення. Так. Це ж неймовірно складно. Так. Як ви взагалі це переживаєте? Ваша дитина так далеко. Ви бачите її так рідко. І як взагалі дитина? Чи розуміє вона, він чому розуміє. Ви? Він в мене дуже крутий, він не в мене, він в колишню дружину, він в цьому плані. Я дуже вдячний дружині колишній за те, що вона з ним, за те, що вона робить для нього. Для неї це також було складно. Але ви ж розумієте, що головне, щоб дитина була в спокою і зростала в оточенні нормальному. Я не те, що у нас ненормальне оточення, може, я неправильно кажу, але я хочу, щоб дитина була без тривог. Чи планують вони повертатись? Ні. Чи лише тільки після перемоги? Ні. Ні. В принципі, не повернуться в Україну? Ну, після перемоги. Тільки після перемоги. Скажіть, будь ласка, а якщо, будемо мати надію, що ні, звичайно, але якщо перемоги не станеться, чи розглядала ви такий варіант? І що б ви робили? Я не знаю. Слухайте, я 23 лютого 22-го року я планував, що так, ми поїдемо на море, потім я щось з грошей зароблю, там тачку поміняю, може квартиру там в кредит.
Потім в мене був розписаний тур з моїми друзями на всю країну. І ми такі, так, а у нас ще проєкт, ми знімаємо, так, а ми ще домовились, ми в Германію їдемо, 5 міст, у нас тур, круто. Що я буду планувати зараз? Нічого не буду планувати. І не хочу, не хочу навіть про це думати. Я вирішив, що я не живу одним днем, ну, типу, живу зараз і все. Що ви зрозуміли за ці роки війни для себе? Який, можливо, ви висновок зробили? Можливо, якісь нові цілі у вас з'явились? Ні. Ціль – це дуже така мрія, цілі. Я не дуже полюбляю ці штуки. Я зрозумів одне, що відсіюються дуже погані люди. Я не можу назвати себе доброю людиною. У мене також є для когось я погана людина, 100%. Навіть інші слова можна до мене потрібляти. Пройшов фільтр. Фільтр друзів, фільтр колег. Дуже багато людей, з якими я товаришував, з яким я працював. Хтось поїхав до Рашки. Хтось поїхав в інші країни. Я їх не засуджую. Я засуджую лише тих, хто поїхав до Рашки. Мені досі невідомо, навіщо вони це зробили. Я з ними не спілкуюсь і я просто не можу зрозуміти. Що б ви могли порадити українцям? Бо знаєте, повертаючись до того, що вже третій рік війни, і ви не розумієте, чому люди стомлюються, але таке дійсно є. Кажуть, що ми стомились слухати про війну, ми стомились бачити війну, ми стомились взагалі від того, що відбувається. Таке дійсно воно реально є. І, можливо, ви можете дати якусь свою пораду. Адже я дивлюсь на вас і відчуваю, що у вас є ця енергія, є ця віра в те, що ми обов'язково переможемо, і ми переможемо. Але як ви це в собі зберігаєте? Розкажіть, будь ласка, про свій секрет. Інколи вживаю алкоголь, допомагає, ну кажу відверто. Так можна спитись, наприклад? Можна, можна. Якщо в тебе нема голови, можна спитися. Якщо відповідальність є, ну я кажу про відпочинок. Перегрузитися, вийти на сцену, допомогти людині, зателефонувати сину. Дуже погано, що я сказав зателефонувати сину після того, як сказав, що я вживаю алкоголь. Наверное, перше зателефонувати сину, потім алкоголь. Ну, погуляти з батьками. Все. Фільм подивитися. Подзвонити своїм друзям військовим. Поспілкуватися. Не просто там написати, як ти, а поспілкуватися годину, другу. У мене є товариш, з яким ми можемо спілкуватися там 2 години. Інколи я розумію, що так, блін, ну, але йому це потрібно. Це також треба робити, щоб ти такий, ага, ну я зараз з ним порозмовляю, він піде штурмувати посадки, а я буду спати. Тому коли мені кажуть, що ми тут всі стомилися, та ну йдіть ви, знаєте куди. Не можу вас не спитати про те, що ви сказали, щоб вийти на сцену, відчути якусь легкість. А знаєте, а чи можна невдалим жартом зруйнувати собі ось цю кар'єру, яку ти будував багато років? Чи може таке статися? І як цього уникнути? Бо у вас є шикарний досвід, багаторічний. Тож поділіться, як стільки років? Чи стикалися ви з якимись факапами? Знаєте, як це по-модному кажуть? Так було. Стикаюсь. Єдина проблема в виступі, пов'язаний з гумором, це неадекватність глядача. Тому що дуже багато глядачів приходять, є такий вираз, опять-таки там мат зараз, прискіпливо достучатися до твого гумору. Вони приходять не посміятися, не розважитись, а показати себе. І я ось таких людей, я їх ненавиджу. І я їх завжди, якщо мені хтось заважає, я поки цю людину не зруйную повністю. І інколи це не подобається. Були драки, були. В мене був в Харкові виступ ще до повномасштабки. Не сподобалось хлопцям, і мене чекали 10 людей за кулісами.
Так. І що ж було далі? Скажіть, будь ласка, як же ж ви тоді? А далі, ну, далі розмова, далі зав'язалася така міні-драка, я отримав, але потім прийшли мої друзі, харків'яни, і дали тим, і все було ок. Скажіть, будь ласка, як би ви бачили своє майбутнє? Так, ну дивіться, я зараз вийду і поїду в шелтер до переселенців, тому що зараз або ввечері приїдуть люди з Покровська. Допоможу їм, ввечері концерт, завтра до батьків, а в неділю я не знаю, що буду робити. Буду жити. Тобто ви все ж таки живете декількома днями? Ну, декілька, так. Да. Може, там, може на тиждень там. Ні, ну ми пануємо виступи, там є. Я ще таку штуку роблю, я інколи весілля веду. Так, так. Якщо закрити це рубашкою і костюмом, то це виглядає нормально. До речі, про ваше тату. Обіцяю, це буде останнє моє питання. Ні, розкажіть... можете задавати. Ні, якщо треба, все зачиняємося, то... Все чудово. Розкажіть, будь ласка, про них, бо, як ми вже знаємо, вони також особливі. Так, я полюбляю. В мене, якщо щось трапляється в житті, і мені треба щось зробити, я йду і б'ю татуювання. Ну, зараз з цим буде важко, тому що мій тату-мастер Орест, він долучився до лав Збройних сил України, і я його чекаю. Я, коли він приїде, ми щось обов'язково зробимо, де є ще місце. У мене є прикол, мій син дуже полюбляє малювати. І якщо мені сподобався його малюнок, я беру його малюнок і рисую на собі. Ну, мені подобається це. Йому це не подобається. Він такий, ну, я щось нарисував мені, ну, я чекаю новий рисунок і обов'язково його наб'ю. Який найулюбленіший? Чи є у вас на... Є. Це одне з перших тату. Папа, я тебе люблю, 5 років, Ваня Кіт. Неймовірно. Скажіть, будь ласка, я набрехала, що це буде. Родо, поїхали. Що це буде останнє питання. Ви сказали про те, що у вас ось буде якийсь захід. Є чудова можливість зробити невеличкий анонс? А нема квитків. Вже нема? Вже нема. Давайте на наступний. І на наступний нема. І на наступний нема. То я ж як до вас потрапити? Розкажіть. Є така організація «Світло» наприкінці тижня. Вони зараз просто називаються «Світло». Світло.інфо в інстаграмі, вони інколи викладають квитки, я інколи приймаю участь в їх заходах, можна придбати це на 20% благодійний захід, 20% віддаємо Збройним силам України. Раніше ми віддавали 100%, потім 50%, і ми зрозуміли, що гроші закінчуються, і треба щось і собі, і допомагати, і тому. Але коли ми проводимо лютий двіж з хлопцями, ми 100% віддаємо на потреби. Що має статися такого, аби ви почали почувати себе великим волонтером? Бо я все слухаю і не можу зрозуміти, чому ви кажете на себе, я маленький волонтер. Тому що дуже багато людей, хто займається більшим об'ємом. Я нещодавно познайомився з прикольним чуваком. Ну, і перепрошую, що я його називаю чувак, але ну, у нас такий, мені здається, він зрозуміє мене. Євгеній Тузов. Ну, це волонтер. Це людина, яка тримала найбільше сховище в Маріуполі, яка продовжує їздити. Він сьогодні поїхав на евакуацію. Він постійно щось робить, збирає донати, і він не кричить дайте мені», він всім збирає, він допомагає. Причому йому зателефонуєш, він просто їде і забирає. Ось це великий волонтер. Я по місту, я допомагаю. Давайте я скажу відверто, я ну, здоровий хлопець, чому я не там? По-перше, я чесно кажу, я дуже боюся. Мені, я, коли там кажуть, то я пішов би, ні, я дуже боюся. Боюся. Це дуже відповідальна штука. Я взяв на себе зобов'язання ще до початку повномасштабки з приводу допомоги людям з інвалідністю.
я це продовжую робити. Я не те, що за це ховаюся, я просто повинен це робити. Ось і все. А гумор, він завжди був. Ви плануєте займатися їм далі? Чим саме? З гумором. Ну так, а що я? Або сап'юсь, ні. Ні, треба збиратися до гумору. Да, гумор, без гумору ніяк. На вашу думку, ось існує така теорія, що кожна посмішка, вона продовжує нам життя. Чуш. Повна. Ні, нічого не подовжує. Ну просто це обнувся і все. Я знаю, дуже... Але ж це позитивні емоції. Можливо, саме вони зберігають наш організм краще. Я, може, наприкінці не дуже класна ідея про це казати, але дуже багато знаю людей, які скучний, суровий, не посміхаються, вони довго живуть без проблем, а ті, хто постійно ржуть, або рано уходять, або постійно хворіють. Тому... Але, можливо, вони запам'ятовуються найбільше. Що ж, я дуже вдячна вам за ваш час, за те, що ви відповіли на мої питання. Було надзвичайно приємно познайомитись з вами ближче. Я все ще вважаю, що ви дуже відверта, дуже емоційна, чиста людина. Так, я покупався. Я дуже вам дякую.